повінь на Закарпатті 1998 року – стихійне лихо, що сталося внаслідок інтенсивних дощів 3-5 листопада. Тоді вийшли з берегів річки Тиса, Теребля, Тересва, Боржава, Латориця та інші, які підтопили майже 120 населених пунктів. У зоні стихійного лиха опинилося близько 350 тисяч людей. Найбільш постраждали тоді села Виноградівщини. Не менш катастрофічним для краю був і паводок 2001 року. Щоб в подальшому запобігти природним негодам, між Україною і Угорщиною було створено проєкт транскордонного співробітництва «Safe Tisa» – «Безпечна Тиса», який спрямований на захист територій і населення Виноградівського району Закарпатської області та регіону Сабл-Сотмар-Берег від паводків і стічних вод. Цей проєкт направлений в першу чергу на покращення протипаводкового захисту населених пунктів, які знаходяться на лівобережній заплаві Тиси у Виноградівському районі і захищені дамбою. Ця дамба останні її реконструкції, капітальні ремонти відбувалися досить давно, і на сьогодні вона не відповідає тому рівню захисту, який передбачений по нормативам для населених пунктів. Основними завданнями з боку Угорщини в першу чергу є обводнення територій і переведення води із переповнених річок у більш засушливі, а також виконання ряду робіт із реконструкції і розчистки каналів. Також важливим елементом є розвиток системи автоматизованої передачі даних шляхом встановлення додаткового мікрохвильового зв'язку, щоб мати центр збору і обробки інформації. Ми знаходимося на території так званої Батарської меліоративної системи, яка є спільною як для України, так і для Угорщини. І, в принципі, будь-яке водогосподарювання на цих територіях, воно повинно взаємно узгоджуватися. Будинки, пострадало багато людей, що на Тисові порядка 300 чим-то хат на той момент було пошкоджено паводком. Тому що дамба була низька і не витримала. Я надіюся, що в майбутньому вона піднята, буде укріплена, тому що це один захист є від паводку цих населених пунктів, які знаходяться у цій зоні. Основним інфраструктурним елементом проєкту на українській території є реконструкція 9,5 кілометрів лівобережної дамби річки Тиса на ділянці між селами Теково та Гетені, а також будівництво протипаводкового центру в селі Тисобикінь Виноградівського району. Будівництво цієї дамби дозволить захистити більше 10 населених пунктів, більше 12 тисяч гектар, а також унеможливить потрапляння цих паводкових вод на територію на прикордонні території сусідньої з нами держави Угорщини. Джерелом фінансування проєкту є грант Європейського Союзу з 10-відсотковим дофінансуванням із державного бюджету. З державного бюджету кошти в останні роки на протипаводкові заходи не виділялися, а робочий проєкт потребує негайної реалізації. Тому ми вирішили подати його на конкурс Єврокомісії. Варто додати, що проєкт передбачає не тільки реконструкцію водогосподарських споруд, а й підвищення обізнаності місцевих громад щодо водно-екологічних питань шляхом проведення низки освітніх заходів.